Де листочок? Ти не бачив листочка, мову? Та во твій монолог. Ні, не монолог, листочок, був маленький листочок. Листочок, ти... во листочок. Так, 10 капель на склянку води. 10 капель лікарства на склянку води. Що то таке, щось не поняв? То каплі для пам'яті. А де монолог мій? Во твій монолог. А, монолог. Так, монолог. Де двері? Вон двері, боже, що за пам'ять у людини? Я не знаю, чесне слово. Король минулої з Тернополя, його величність Владзо! Добрий вечір, панство! Добрий вечір, панство! Ваші оплески! Дякую, дякую, дякую. Друзі, я довго не говорю з вас ще раз, а з мене минулох. Дякую. Женитися на третьому курсі інституту – це те саме, що йти на перекур після першого стакана. Нібито вже й можна, але варто було би ще трошки почекати. Женитися з Олькою я вирішив, бо так склалися зорі, потім лінії долі. 3 зорі на коньяку і 2 лінії тесту на вагітність. Погодився на весілля і попросив день на мальчишник, щоби попрощатися з юністю. Зранку, після мальчишника, встав, вигнав з хати дівку, викинув її одяг через вікно, а потім дійшло, що я в її квартирі. Вибіг, попросив пробачення, познайомився. Розказав, що в мене сьогодні весілля, вона мене привітала, перекурили. Вдома скоренько знайшов костюм, сорочку і туфлі і почав гладити. Поки гладив кота, мама попрасувала сорочку. Подзвонив до своєї Юлі, вибачився, що сьогодні не прийду, бо женюся. Прийшли на квартиру викупляти молоду. Дійшли до такої суми, що можна було кума викупити з тюрми. Заказали на весілля білих голубів. Походу виявилося, що якраз 120 порцій хватило на всіх. На весіллі було дуже багато гостей. Першими прийшли мої гості, потім гості молодої, потім я з якоїсь грома сторони музикантів, потім Вася приніс трави і появилися гості із будущого. Приїхав рідний дядько з Волині і на весь зал поздоровив нас із зальотом. Мама почала плакати, бо стане бабцею. Бабця плакала, бо стане прабабцею. Прабабця плакала, бо треба вмирати. Пацани з двору подарували карти з голими тьолками. Карти я взяв, а голих тьолок жінка вигнала з весілля. На перший танець посеред залу зі свічок зробили серце і підпалили. Загорілося плаття, гості почали гасити, повністю вгашені, почали зривати плаття. Молода стояла в пов'язці і в фаті. Мужики почали плескати. Я забрав молоду, бо не пасує, щоб мужики молоду по сраці плескали. На весіллі має завжди знайтися один придурок, який пересерив всю забаву. Бувший пацан моєї Ольки випив на столі все, що горіло на 3 метри вправо і на 3 метри вліво, виліз на стіл і сказав, що то його дитина. Олька віддала йому дитину, і він поїхав з неї додому, бо мама зайнята, в мами весілля. Молода пішла з дружками в туалет перетягувати корсет. Так перетягнули, що вломали 3 ребра. Молода зібралася кидати букет. Получилося точно так, як вона кидала курити з 6-ї спроби. Букет хотіли зловити всі. Діти, жінки, розведені, заміжні, які ще хотіли щось попробувати в житті. І бабця Галя, яка не хотіла вмирати дівкою. Молода кинула.
Всі пищали і розбігалися, бо бабця кляла і в руках тримала викиду. Оля спиталася, де ми проведемо медовий місяць. Я порахував гроші і поняв, що підемо з палатками в бровари. Почали різати величезний весільний торт. З нього потекла кров, бо там сиділа стриптізерка. На крик проснувся тамада і оголосив конкурс. Хто останній йде з весілля, той миє весь посуд. Зал розбігся ще на слові «миє». І от коли всі гості розійшлися, і ми лишилися вдвох, я зрозумів, що весілля – це прекрасно. Бо тільки після нього нарешті можна зробити те, чого так давно хотів. Знімати обручку в командіровці і на морі. Не показувати штампа в паспорті. Не мати в телефоні жодного жіночого імені. Кидати шкарпетки в куток просто так, з принципу. Затримуватися на роботі нібито, а насправді в гаражі з хлопцями. Коротше, мужики, після весілля життя тільки починається. Дякую, клас. Король Миколаїв з Тернополя, величність, владця!